народження одного із синів у багатодітній смілянській родині Поліщуків ледь не завершився трагедією. Батьки з юрбою дітей поверталися із прогулянки у міському парку, коли на пішохідному переході їх збила машина. Діти хлопці розлетілися в різні сторони. Один під колеса попав, буквально. Там сантиметрів 10. Він з колесами. Він 10 до колесами. Так, він маленький. Була ДТП у суботу, 25 липня. У нас у сина день народження. Дома посвяткували, прийшли гості, друзі. І ми дітей в парк міський наш відвели на атракціони, на батути, от, щоб дітки трошки розважилися. І планували йти вже додому, сладкий стіл, свічки, салюти, ну як завжди. От, о 7 годині десь ми біля перехрестя переходили на пішохідному переході дорогу. От, нас пропускали машини, і одна машина заїхала в нашу, скажімо так, компанію. Дітки, ми на перехресті, ось яке за нами знаходиться. Як видно з відеозапису з місця подій, автомобіль «Лада» стоїть у лівому ряду і повністю корпусом на пішохідному переході. Всі свідки твердять, що діти йшли всі гуськом, а за ними батьки вели менших за руку. Машини у правому ряду зупинились і пропускали, тож діти спокійно йшли переходом. Їх вдарила автівка, що рухалась прямо і здійснювала заборонений обгін на переході. Пропускали, от машини повертають зі сторони АТБ, зі сторони ринку. От нас пропускала Audi червона і пропустила нас за ними. Volkswagen був теж за ними. Венбестовська машина їхала, тут охорона наша місцева. От, і ми пересвідчилися, що загрози ніякої немає, пішохідний переход. І начебто дали добро, дітки. Скільки йде. Дітей з вами йшло? 8 дітей було і 3 дорослих. От менших ми за руки взяли, старші йшли перед нами. І жінка за рулем, їхавши по прямій, ми так зрозуміли, з набережної, балакаючи по телефону за рулем, ну, видно, не додивилась, що йдемо ми з дітьми. Перша реакція батьків була підхопити дітей, що попадали на асфальт. Капотом автівка зачепила 3 хлопчаків, решта дітей встигли відскочити. Але ж, твердить подружжя Поліщуків, їх вразила перша реакція жінки, що була за кермом. Реакція водійки була ніяка, вона далі розмовляла по телефону, не вийшла, не спитала, чи діти живі, чи здорові. Чоловік спів, ось маленький синя, він, йому, виходить, найбільше досталося, бо він попав між колесами. Він маленький, благо, що він невисокий, може, не дай Боже, ще на ноги не їхали дитині. То чоловік, наче його підхватив і вперед, вже пропустив, бо йшли ми з кумою, от вона діток забрала. Другий хлопчик у нас відскочив від машини, а вона побачила, що ніхто не валяється, видно на дорозі, ніхто не лежить, все, діти пішли. Перша реакція була така: «Одійдіть з дороги, я поїхала». Ми почали возмущатися, чого, куди ви поїхали, чекайте, діти, сталося ДТП. Ну всі живі. Нічого страшного. Півтора часа це все після події. Ми тут всі разом півтори години чекали і поліцію, і брали покази і у нас, і у свідків. За півтори години просто не підійти по-людськи і сказати: ну, ребята, ну вибачте, ну всяке буває, всі ми люди. Ніхто не застрахований від того. Підійти. А там ще були якісь звинувачення, що ви розбили пляшку якусь об машину? Ну, вийшло так, що чоловік ніс в руці пляшку і в пакеті морожено, діти вже з мороженими йшли, ну, у нас ще вдома дітки були такі старші, ті, що не захотіли в парк, ми скупилися їм теж солодощами. От, і коли вже водійка сказала: «Одійдіть, мені треба далі рухатися, я буду їхати», то вже чоловік, виходить, в пориві цього, ну, гніва, в состоянні цього всього афекту, він як... Ну, не то, що там він її, скажімо так, розбив те стекло, чи спеціально, чи не знаю, може там і було воно розбите, але він стукнув по стеклу. Це була пластикова пляшка? Ні, це була не пластикова пляшка, це була стекляна пляшка, але ж в состоянні такому, що, ну, то есть, я думаю, що якби не було цієї ситуації з пляшкою, то людина просто розвернулася і уїхала.
поїхати винуватися ДТП не дали свідки. Люди настільки були приголомшені реакцією водійки, що півтори години власного часу витратили, щоб дати покази і допомогти постраждалій родині. Адже діти за зовнішніми ознаками зазнали не дуже великих ушкоджень, але ж їх психологічний стан був набагато гірше. Хоча батьки твердять і намагались заспокоїти, та малеча була перелякана. Колінка поки свої. Болять колінка? Так. Не дуже. Не дуже? Вже терплячий? А ти пам'ятаєш, як це було? Як ти впав кудись? Не дуже. Не дуже пам'ятаєш? Злякався? Так. Дуже. Дуже злякався, так? Так. Неприємна ситуація. Це теж синка, він теж плакав після цього цілий вечір. І ти теж потрапив під машину? Так. Да. І злякався, чи тільки за себе? За друзів злякався. За друзів злякався. А ти встиг відскочити? Я встиг бігти, так. Ну відскочити, бігти там, мабуть, не було коли. А ти побачив машину цю? Ні. Тільки удар уже відчув, чи як? Ну, не ще так. До лікаря, до психолога в Черкаській області, дитячій обласній лікарні. Завтра будемо їхати з ними, соберемо всіх 8 дітей, або там, ну, кого зможемо. Поїдемо туди, з'їздимо, що там нам які висновки зроблять, тому що діти, ну, реально в туалет ночі почали двоє ходити, ну, так як малі дуже. Зараз вони... А такого вже не було, так? Ну, вже ні, вже значить, вже дорослі були, а зараз ось два дні підряд вони ходять в туалет ночі, сидять в постілі. Всі процедурні моменти на місці ДТП були зроблені, пригадують батьки. День народження свого Макара тепер завжди будуть згадувати особливо. Адже лише згодом, як пригадають цей випадок, кров холоне твердять. Бо відповідальність несли і за своїх дітей, і за гостей свята. Хоча, на щастя, трагедії не сталося, та все ж будуть вимагати покарання для горе-водійки. Занесено в реєстр, є якийсь у нас там не слідчий, а він куратор цієї справи. Він сьогодні не був на робочому місці, буде завтра, обіцяє, що завтра буде на робочому місці, і будемо завтра до нього йти узнавати, що, як і куди. Який стан, да. Тому що теж ніяких нам ні відписок, ні... тільки ми свідчення дали, і все, і навіть не читали, і не бачили свідчень водійки, і свідків також ми не бачили. Там схема аварії є, так нам сказали в поліції. Сьогодні сказали, що схема аварії є. Угу. Замалювали все. І приходьте завтра і будемо дивитися, що там далі. У нас також звернулася пара адвокатів черкаських, які на вільних засадах згодні співпрацювати з нами по поводу цієї справи. Вони дізнались про цей ваш випадок? Один дізнався з Фейсбука, один дізнався із свідків. Один із свідків зателефонували йому, він погодився співпрацювати. Також думаємо, завтра як поїдемо в лікарню, то заодно заїдемо до адвокатів, будемо якось, ну, безнаказано залишати це, не плануємо.